Протестували сьогодні і в Шотландії. Люди вийшли на вулиці Единбурга, вимагаючи незалежність країни від Великої Британії. В місті перекрито дороги. Організатором мітингу – група під одним прапором. Там повідомляють про щонайменше 100 тисяч учасників акції. Очільниця шотландського уряду Нікола Стерджен підтримала протестувальників. Раніше вона обіцяла провести референдум про незалежність у найближчі 2 роки, адже не згодна з політикою прем'єра Сполученого Королівства Бориса Джонсона. Ми прийшли сюди, бо прагнемо незалежності. Чесно кажучи, останній референдум 5 років тому розчарував мене, адже більшість не підтримала відокремлення. Але останнім часом і мій настрій, і почуття моїх знайомих змінилися. Ми прагнемо не радикальних дій, а змін. З огляду на Брекзит і політику уряду в Лондоні, гірше вже не буде.